Уменченка Олена Анатоліївна Кашевецька – викладач вищої категорії Уменської дитячої музичної школи номер 1. Більше 30 років вона очолювала відділ фортепіано. Свою професію обрала ще у шкільні роки, а трудовий шлях розпочала під час навчання в училищі. Я в першій школі вчилася, а тут, де будинок піонерів був, де зараз дитяча поліклініка. І нас водили туди на концерти. Коли я була в першому класі, я запам'ятала така картинка. Нас привели, і школа, перша школа музична, давала концерт. І я запам'ятала, де фортепіано стояло, що діти грали, що були ансамблі. Були ж всі інструменти. Ну, я так хотіла грати на фортепіано. Я прийшла, розплакалася. Папа, я хочу грати на піаніно. Ну, а тоді ще 60-й рік, ми тільки побудували батьки хату. Ще такої і меблів не було, і хата тільки була побудована. І рішив папа, що ні, купимо піаніно. Всі сусіди казали, побудуєш хату потім. Він каже, треба робити все своєчасно. Я побудую хату, а пізно буде вчитися. І так тоді вже мені купили піаніно. Я пам'ятаю, як його привезли, як я раділа. І так я пішла в музичну школу. Олена Анатоліївна має майже півстоліття трудового стажу. А з 1976 року працює саме в музичній школі. Мої учні приводять своїх дітей. От у мене вже випустився хлопчик і зараз дівчинка, це мого першого директора, вже правнуки. Я вчила його внуків, а тепер вже пішли правнуки. І в мене багато таких династій, що вчаться рідні, потім двоюрідні, багато, так, з цілими сім'ями приходять і так в мене залишаються. І я вам скажу, це я не уявляю, щоб я була кимось іншим. Це моє, це по життю, це моя робота. І я до цього часу, я дітей люблю, і роботу свою люблю, я живу цим. Шопен і Моцарт – улюблені композитори Олени Кашевецької. Проте з учнями вони грають дуже різноманітний репертуар. І на її думку, підбір твору для учня – це теж непросте завдання. Олена Анатоліївна переконана, для того, щоб діти успішно навчались, вчитель має бути професіоналом. Граю весь час, тому що ось в мене було відкрите заняття, то в мене… У мене в сьомому класі дівчинка, але потім ми грали на два фортепіано концертіно. Так що треба грати. Ту музику слухай дуже багато, тому що, щоб знати репертуар, треба його слухати. То я телевізору то вечір, я майже не дивлюсь, я приходжу, включаю інтернет і собі вже вишукую. Тому що, розумієте, у нас така робота, що якщо вчити, то треба самому вчитись кожного дня. І щоб знати репертуар, його треба слухати і вибирати. І навіть я от вдома якась домашня робота, а в голові в мене от програма, кому що вибрати. А потім готуємося на конкурс і весь час в голові, що ага, над чим ще працювати. Музика звучить, а я собі мию посуд, а в голові, що там ага, над тим попрацювати. Так що це така робота, що 24 години. Я навіть серед ночі буває проснусь і зразу от думаю, що це мені там, кому що дати і як працювати. Особливо перед конкурсом це завжди так. Висока професійна майстерність, любов до дітей та обраної справи дають прекрасні результати. Учні Олени Анатоліївни неодноразово здобували перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. За високі досягнення учениці Світлани Без'язичної школа отримала фортепіано «Есекс» від президентського фонду «Кучми Україна». Сьогодні і діти, і вчитель також активно готуються до конкурсів. Стільки грамот уже і не пам'ятаю, і з відділу культури, і з дирекції, і подяк дуже багато, як діти їздили на конкурси, мені подяки присилали. І відзнака – це краще за професію, вручали, це мені День міста був, то мені цей значок краще за професію вручили. Ну, так я, ви знаєте, цим не кичусь, і я стараюся так публічно не виходити. Я дуже не люблю цієї публічності. Мене так от всі знають, хто тут працює. От у мене зараз працюють от моїх колег Ваня, це мама піаністка, Кирюша, бабушка скрипачка, його мама, це моя учениця, викладач педагогічного училища, педагогічного університету. Так що всі, хто в мене вчився, так і до мене і приходять. І вже ведуть своїх дітей. У мене, я ж кажу, в мене багато таких. Моїх учнів вже, ну вже як внуки виходить так. Що найприємніше у вашій роботі для вас? Коли успішно діти от грають, навіть на академконтент, навіть перед батьками щось. От ми зробили це тріо, тепер в нас ще ж будуть батьківські збори, от перед ними виступити. Ну, ми готуємося на конкурс, на обласний конкурс, який буде в квітні місяці. Ну, саме з цим тріо?
Да, да. Ну, ми ще й дуети є, і ну, як в кого вийде, будемо бачити. Ну, ми готуємося, і солісти ми готуємося. Так що в нас в кінці березня десь, ну так надіємося, що початок квітня буде обласний конкурс солістів, а тоді вже буде ансамблів. Так що ми весь час до чого готуємося. І ну, хочеться мені приємно, навіть перед ким-небудь, щоб вони зіграли, прийшла Ваніна бабуся, і ми для неї, бо вона приїхала здалеку, аж з Ужгорода, послухати. От ми зараз для неї будемо грати. Тоже приємно, коли вони для бабусі гарно зіграють. Найбільшою нагородою для Олени Кашевацької є успіхи і досягнення її учнів. Яку мрію маєте в житті? Мрія в мене, щоб здоров'я було і щоб мій син був щасливий і здоровий, все в нього в житті складалося. Це моє саме основне. Що найбільша цінність у житті? Цінність – це здоров'я. Щоб всі були здорові, бо в мене так склалося в житті, що чоловік помер і дуже швидко. І це біль і моя, і мого сина. Так, до цього часу, то я ціную здоров'я. А в людях, от завжди для мене саме основне – це порядність. Порядність у всьому. Оце саме основне. А який девіз вашого життя? Що вам допомагає щодня приходити на роботу, вчити дітей, слухати і грати музику? Що девізом вашого життя? Знаєте, мабуть, любов. От любов до життя. Просто от любов, все, що є в житті, все прекрасно. От любов до цих дітей, до своєї дитини, любов до світу білого, до життя і радість того, що ти робиш. Оце, щоб там не було, мені завжди радісно, що я йду на роботу. Як би я себе не відчувала, не почувала, я приходжу на роботу, я завжди здорова, я завжди в настрої, бо от я радію цьому, що це моє, оце моє все. Цього року уманчанка Олена Кашевацька є лауреатом звання «Жінка року» у номінації «Жінка – працівник сфери культури».